Три роки тому 26-річна Ганна дізналася, що хворіє діабетом. Сталося це випадково. Під час обстеження у лікарні медики задля профілактики відібрали аналізи, аби перевірити рівень цукру у крові дівчини. З того дня їй довелось вчитися жити з діабетом. Розповідає, перші дні було страшно, але згодом звикла. Випадково дізналася, тому що я лягла в лікарню з одним діагнозом, а потім так докрутили лікарі, що це виявився сахарний діабет. Спочатку було дуже страшно, а потім людина звикає до цього всього. Так що в кого це тільки почалося, що не боятися, бо спочатку переляк, шок, як робити, що робити. Тепер Ганна щодня змушена приймати інсулін, щороку їздити на стаціонарне лікування. Переконує, з недугом життя не стало складнішим. Єдине, що пригнічує – це обмежене вживання улюблених солодощів. Собі можна дозволити всього, але потрошку. Тобто в міру. Пані Марія з Хущини каже, із часом звикаєш до усього. Жінка намагається жити у позитиві, тому шукає його навіть у діабеті. Ну, звісно, спосіб життя, їда, обстановка, догляд, все помінялося. Берегти себе, слідкувати, консультації, дотримуватися. Якщо не всього, то хоча б половину з того, але все одно дотримуватись порад лікаря. Жартома хворі називають себе солодкими пацієнтами, однак розуміють усю складність недугу. І так роблять усе можливе, аби залишатися у формі. Сьогодні у області 36,5 тисяч закарпатців мають такий діагноз. Серед них 280 дітей. І динаміка невтішна. Ми можемо спостерігати зростання, причому різке зростання цукрового діабету в цьому світі. Закарпатська область в цьому не відрізняється. У нас також є ріст, причому ріст серйозний, приблизно за кожних 10 років йде подвоєння кількості хворих. 6 тисяч закарпатців інсулінозалежні. В області працюють програми цукрового і нецукрового діабету, які фінансуються на належному рівні, запевняють медики. Окрім того, подібні програми діють і в районах. Лікарі запевняють, наразі перебоїв поставки препаратів немає. Всі пацієнти, що перебувають на інсулінотерапії, забезпечені 100% інсуліном вітчизняного та імпортних виробників за програмою «Цукровий діабет». Ми маємо закупівлю таблетованих цукрознижуючих препаратів після того, як була прийнята обласна програма. І за районними програмами також виконуються заходи. І в районах закуповуються і виписуються безкоштовні рецепти на більшість цукрознижуючих препаратів. Однак все це залежить, звичайно, від фінансування програми району. В якомусь районі краще, в якомусь менше фінансується. Пацієнти кажуть, інсуліном забезпечені, однак інші цукрово-понижуючі ліки, без яких також не обходиться, не фінансують. Поки що я ще на таблетках, таблетована. Купляю сама таблетку, дуже рідко дають, бо немає, видно, міська рада не виділяє грошей. Немає таблету. Два рази тільки дали за рік. Стоїмость таблеток від 300 гривень до 500, так обходиться. Ну, і плюс там уже там от давлення і то все, ну, дорого лікуватися. Діабет – це не хвороба, це спосіб життя. Наразі є усі умови, що дозволяють жити з ним довго та майже безтурботно. Однак краще стежити за ним, аби не потрапити у солодку пастку. Увага до свого здоров'я, поява таких симптомів, безпричинна слабість, похудіння, прибавка маси тіла, сухість в роті, спрага, болі в нижніх кінцівках, погіршення зору. Це має, звичайно, вже натякнути на те, щоб пройти перевірку у лікаря. Аби попередити діабет, потрібно вести здоровий спосіб життя без шкідливих звичок, займаючись спортом. А поки лікарі розповідають, як не стати жертвою цього недугу, пацієнти ендокринологічного відділення звертаються до тих, хто щойно дізнався про свій діагноз. Була дуже в великому шокові, коли я то дізналася, бо в родині в мене не було, ніхто не хворів. Ну, я його на нервній основі, від нерву отримала. А то всім раджу, що звертатися до лікаря зразу, слухати поради і не боятися нічого. Сахар лікує голод і холод. Щоб не було дуже жарко і щоб не було не приїдатися. Дієта, потихеньку, потихеньку. Не треба падати у відчай, буде все добре.